Великобританія, ймовірно, відправить в Україну лазерну зброю. Вона може збивати безпілотний літальний апарат. Її прототипи можуть опинитися в Україні ще раніше, заявив міністр оборони Британії. Група спецназа СБУ наносить укол дроном Дартс по ворожим УАЗам. Це Херсонська область, приблизно 20 кілометрів від лінії фронту. Ніхто з людей не постраждав. Ось що про цей дрон Дартс написав Сергій Стерненко. У мережі з'явилося відео запуску французької коригованої авіаційної бомби СМ-250 з українського винищувача. Про це інформує Мілітарний. На опублікованому відео можна помітити український винищувач, який під час польоту скидає бомбу з лівого пускового пристрою. Також при детальному огляді можна помітити наявність схожого боєприпасу, встановленого під праву консоль крила. Нагадаємо, що перше підтверджене застосування авіаційних бомб цього типу з'явилося 5 березня 2024 року. Тоді опублікували відео, на якому показали авіаційну кориговану бомбу СМ-250 з наступним написом «За дітей Одеси. З ненавистю, без поваги». Також повідомляємо, що українські сили оборони знищили пускову установку російського зенітно-ракетного комплексу Бук-М2. Фото ураженої машини опублікували у телеграм-каналі «Досьє шпіона». Повідомляється, що знищена самохідна вогнева установка комплексу Бук-М2 належала одному з підрозділів 58-ї загальновійськової армії країни-агресорки. Український баражуючий боєприпас «Ремікс» завдав ураження російському зенітному ракетно-гарматному комплексу «Тунгуска». Відео оприлюднили в мережі. Згідно з повідомленням, українські аеророзвідники виявили російський зенітний комплекс «Тунгуска» на околицях населеного пункту Зоря на східному напрямку. Після верифікації по виявленій цілі було завдано удару баражуючим боєприпасом «Ремікс». Унаслідок ураження російська бойова машина зазнала критичних пошкоджень. На відео можна побачити зображення «Тунгуски» у двох різних об'єктивах камер, що мають різні інтерфейси та рухаються різними напрямками. Перші кадри з дрону, що рухається у напрямку установки, найімовірніше, були зроблені тим самим баражуючим боєприпасом «Ремікс». Інтерфейс безпілотника з червоним контуром захоплення цілі збігається з тим, що був показаний на аналогічному дроні моделі РЕМ-2. «Ремікс» – це новий, раніше не анонсований ударний безпілотник. Судячи з назви, він є подальшим розвитком баражуючого боєприпасу РЕМ-2. Дрон на відео майже не видно на відміну від його попередніх моделей, що мали фюзеляж із великим розмахом крил від лелеки 100. Це може свідчити про зміну конструкції та зменшення розмірів. На болотах продовжують еволюціонувати. На російських танках помічено новий комплекс РЕБ. Про це повідомляє Deep State. Такі комплекси були помічені на двох танках Т-90М у відеопідрозділу Shadow. РЕБ має 8 антен, кожна з яких відповідає за свій круговий сектор. Башта повністю закрита протикумулятивними екранами. Також хочемо повідомити про те, що у Калінінградській області Росії горів ракетний корабель «Серпухов», оператором якого спочатку був Чорноморський, а потім Балтійський флот. Внаслідок займання судно має значні ушкодження, розповіли журналістам РБК Україна в українських спецслужбах. «Серпухов» – це малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Він був офіційно спущений на воду в 2015 році, з 2017 року його перевели з Чорного до Балтійського моря. Німеччина оголосила про негайну передачу Україні ще одного зенітно-ракетного комплексу «Петріот» через збільшення російських ракетних атак. Про це заявив міністр оборони ФРН. Німеччина негайно передасть Україні ще один комплекс ППО «Петріот» для захисту від російських повітряних атак. Він буде переданий на додаток до вже поставлених і ще запланованих для передачі систем протиповітряної оборони, зазначили у Міноборони ФРН. Зазначається, що ЗРК надійде із запасів Бундесверу і повинен бути переданий негайно. Це буде вже третій ЗРК «Петріот», який Україна отримає від Німеччини в межах військової допомоги.
Українські військові на позашляховиках Хамві вибили окупантів з будинків Красногорівки. У бою взяли участь бійці 109-ї окремої бригади територіальної оборони. Зараз епіцентром російського наступу на Новопавлівському напрямку стала Красногорівка. Російські окупанти намагалися закріпитися у будинках на вулиці Ватутіна у місті Красногорівка на Донеччині. Щоб цього не допустити, українські військові відправились до будинків на американських позашляховиках Хамві. Наблизившись до будинків, українці почали ввести щільний вогонь. Потім наші бійці закинули вибухівки у будинки та від'їхали і повернулися на свої позиції. У бригаді зазначили, що російський штурм відбито, противник закріпитися не зміг. Ну а тим часом на Росії родичів тих окупантів, що були у будинках, миттєво записали до великої черги на отримання безкоштовних 2 кубометрів дров. Захисна сітка на підготовленій захисній позиції врятувала українську гаубицю С-90 від удару російського баражуючого боєприпасу «Ланцет». Кадри з російського безпілотника та результати прильоту оприлюднив канал Корн Груп. Російські військові опублікували відео з виявленням української САУ С-90 після виконання бойової задачі та нібито її ураженням за допомогою ударного дрона «Ланцет». Однак це виявилося неправдою. Російський безпілотник поцілив в отвір між дерев'яними опорами укриття, яке було додатково посилене антидроновими сітками. Сітки зупинили дрон та врятували самохідну артилерійську установку від ураження та ймовірного знищення. Як пише мілітарний портал, захисна позиція для української самохідної установки виконана досить якісно. Це повнорозмірний капонір, що дає можливість повністю сховати машину від близьких розривів артилерії. Зверху фортифікаційна споруда накрита сосновими балками в один накат, додатково посилена сітками та непогано замаскована від розвідувальних безпілотників. Нагадаємо, що українські підприємства вже тривалий час виготовляють та постачають українським підрозділам металеві конструкції для захисту від російських ударних дронів. У мережі з'явились супутникові знімки прильоту по 711-му авіаремонтному заводі у місті Борисоглібськ, Воронезької області РФ. Відповідні знімки були опубліковані проєктом «Схеми». Нагадаємо, що Міноборони Росії, як завжди, повідомило, що тоді відбили атаку дронів на цей завод. На супутникових знімках за 9 квітня 2024 року можна помітити, що прильот безпілотника був націлений на один з корпусів авіазаводу. Внаслідок потужного вибуху у будівлі обвалився дах та частково стіни, що зробило приміщення всередині непридатними для використання. Треба зазначити, що завод розташований у 300 кілометрів від кордону з Україною та використовується для ремонту як літальних апаратів, так і авіаційного озброєння різного класу. Просто, видимо, підлетів там. Дрони «Камікадзе» дотягнулися до міста Ковилкіно в Мордовії, яке розташоване більш як за 680 кілометрів від українського кордону. Про це повідомляє видання «Астра». 11 квітня місцева влада відзвітувала, що в Мордовії збито 2 безпілотники. Повідомили, що обидва дрони збили над військовою частиною 84680 у місті Ковилкіно. Пошкоджень зазнала будівля, де раніше був командний пункт. Постраждалих немає. На території населеного пункту міститься 590-й окремий радіотехнічний вузол, на озброєнні якого стоїть радіолокаційна станція загоризонтного виявлення «Контейнер». РЛС розміщується на 2 майданчиках, один з яких розташований у Ковилкіно, а інший – у Городці. Двокоординатна загоризонтна РЛС «Контейнер» входить до системи розвідки та попередження про повітряно-космічний напад. Приймальна антенна система РЛС у Ковилкіно складається зі 144 антенно-фідерних щогл заввишки 34 метри та має довжину 1300 метрів і глибину 200 метрів. Дальність виявлення повітряних цілей – понад 3000 кілометрів, сектор огляду – 240 градусів. Потерь в вооруженных силах России нет. Курганмашзавод, єдиний на Росії виробник БМП-3, БМД-4 та інших бронемашин, буде у зоні затоплення навіть за помірним сценарієм. Про це повідомляє Defense Express. У прикордонних з Казахстаном регіонах РФ продовжується масштабна повінь, яка була викликана аварійним скиданням з водосховищ. А одне з російських міст Курган ризикує постраждати найбільше через розлив річки Тобол. Попри те, що велика вода ще не дійшла до нього, там вже оголошена евакуація з районів, які точно підуть під воду, а при вищому рівні вода затоплює більшу частину міста. Про це свідчать офіційні мапи від місцевої адміністрації міста. На ній жовтими та червоними замальованими зонами показано те, що у будь-якому випадку піде під воду, бо це про рівень води від 7 до 9 метрів. А ось лініями – прогнози залежно від рівня води, починаючи від 11 метрів до 14 метрів.
В цій ситуації найбільш цікавим є якраз територія Курганмашзавода, бо це єдиний у РФ виробник нових бойових машин піхоти та десанту. Всі БМП-3 та БМД-4 виробляються саме на ньому. Також на ньому проходить модернізація БМП-2, на які встановлюються бойові модулі «Бережок», виробництво БТР-МД «Ракушка», «Спрут» та іншої бронетехніки. А на мапі з прогнозами підтоплення його район знаходиться у межах позначки 12 метрів. Таким чином існують доволі аргументовані сподівання, що саме природа завдасть по російському виробнику зброї удар потужніший, ніж всі санкції разом узяті. Бо у випадку затоплення Курганмашзавод призупинить свою роботу. Поки старий кремлівський маразматик обіцяє росіянам стабільність та черговий прорив і що все під контролем, і треба лише трохи почекати. А тим часом в Оренбурзі велика вода вже готується топити перші поверхи багатоквартирних будинків у Ленінському районі міста. Свого часу мешканці Оренбурга в соцмережах дуже раділи і втішалися, що Путін зруйнував Каховську ГЕС і тоді вода хлинула в домівки мирних людей. Зараз бачимо, що усмішки на обличчях жителів російського обласного центру зникли. А тим часом на Росії в цьому все шукають український слід, вивчають, чи не в сторону українського кордону рухається потік води, та хто дав йому такий коридор. Будівельники, що будували дамбу, сказали, що її прогризли миші. Зраз навіть шукають тих мишей, вивчають, чи не інструктував їх особисто Буданов. Сьогодні в мережі показали архівні кадри, як наші воїни 8-го полку ССО розібрали на молекули міст на Харківщині, через який протягом години мав пройти потяг з ворожою технікою. Тим самим було виграно час для українських воїнів. Операція проводилася під носом у російських окупантів.